Медим тут мавне кучемло аски углавилин поводяс йона мурщини осков. Телевизор да радио пир ветнин вишталасне. Тавле демеш метеорологяс. А ще не учса поводя туя лише з лиддяни гежеден да асли спелесен. Налантає віщам кодь. Бидлун петни увлавили. Вічедни да вічни єнешце, мусе, цинецце. Талун Антоніна Дмитрівна да Николай Васильєвич медичісне вощсайнен сулалич і читік керкалань. Чоки да на яке жавлене таче. Нілямон вош унжик та є стройбас мікуше ясливили медгортен. Луни войков мули сколя внутатен, метеостанція. Пуртане коло находіться і слідітне, кор заводіться зер, кор помаща, кор лимуще, кор помаща, яка інтенсивність, який переходить, який вітер, якщо там критерії вже вище норми, подати штурмову треба. Ну, конечно, с этой ручной обработками я осталась была абсолютно. Вот мы составляем там, мы держим кучем на составляем там таблицы. Вели некими не экземпляр, вид экземпляра из вели агрометмейке, то сека один, то сека восемь составит, а вели ручные ставит электричество, дезв, мейке керни ставислове зеу на уч, мейке керни перепишет, веле таблица, веле да, телеграмма, веле мейке по срокам, как я мс телеграмма. Секи ведь зов, секи двали телефоны дмяны звено, мян колхоза свой тип телефон, котралам веле, надо не да передай там мейке телеграмму, веле через три часа передавались, дополнительные еще телеграммы были. Колем каца гоз якась тивлини чекида. Секи от ставис мидного вели. Уджи сталун ядорич йона щекиджик, да й кадис джік мид. Ставса колес кіпомощ вичне. Машина яс із вивне. Секи от колхози ужалис не зев йона. Зев на мейке культура мейке вели пуктани. І рожі, ячмені, овьоси, горох. І все до созрівання, до обмолота. Бут фаза, кор наступайте, кор мейке отмечайте вели, наблюдайте. Хрущов дир'ї ще вели, мейке кукуруза вайлісни, правда, кукуруза, наблюдайте. Наблюдайте, да, вітлісте дво вас. Все ще став єрміс, наступайте, всі яконєре і колі мурця сантиметров. Мейке 5 да 10 да це ще є ще корка єно тестовому одмішки. У навонін мікушев єс ну один чоч і агрометеорологічське туяле. Мулищ температура да васидлен бить коло тидне. Водженет щужабин щу ід шабди коджлисне. Урожай линуч та да озерлен повод дясаєн вели. Но ми чаще кид мікушев яслен щем'яли вели перестройка каде. Секи у натачим щема і читік станція тупкищіс. Учдон із минтини. Біч да піскиш із живештишне. Ну а ще не з ними вища учце, гоз я із іновтне. І щитне станція локувне. Талон метеостанціян вішкадле мікушев яслен Олександ Піїс. Учбор їм кужа нікучам майша, щем силен нікорис із вив. Уджу спеміян або щокид, гарала Олександр Ніколаєвич, гашке сії не унамудіритиште. Поводдя вилавічет тегад битку їм час коло петне увлавле, артав не допасів не тор яка балавле і змірєнні єс. Битку їм час щетне юркара телеграмма. Кувку там стане зев уджит. Армія ясочка, кисачані, ще заінтересуючі. Живіте далі, мам ясочка, да мийте, коли влавили. Дядь ми нам вдавали статини, теж си дарової битки живило, але вчителям ціє. І полюбити хочеться. Отже, саби я на щеки, і інтересний новий ще отже стальки сіє діле щекити. Он висипачі. Та ви з природаслен законом мирно. Корки ж вони два літа у нас і гімилі. І стався бор, а ще збачте. Конь еркать были.
Десь ще слабенький, ще німець великонір. А ще йон ми ще за тишка снікутись, ще виконірен, що вони. Ми ще та виконіра, та самурай. Тому що зертишка ще стопилися і чужим шрамах, да. Ще мийки, самурай німець. І чи джекнулись Галя Сиджа уджала Юркарса гідрометцентрин. Бать мами слишко хтось сеталяли. Джуля дещей на вішмі питаєн. Локта вели мам бать доро уджвилась, ще тасне атлас облаков. Лунтерсе ще вірми писіє сліставне. Бидлунку чемке виль, от кор гожем нас, ну даже ми даже шуанка ті гумщит пола нас, я теж же завміча від'єдний состався. От мене кажуть, ми романтика кучемке, даже кор от кор уджалан, от особи не стави сужені, ти наблюдайте, анкуден природа із ловзі. Шонди скипече, стави скитянки мийки, либач ясить чилини і зевсечем мийки, гажа. От кичке чувствуй тан битянки, ась те мийкен кучемке, королеван ще стався відєдан да битянки, стави сина десь, стави з битянки тинат. А заводі чи ставис уч бир'ємщань. Нілінка к'ямуся двоє, то мені кнувкан Антоніна Дмитрівна воїс іликомі грізде роч муш. Сіє онинін у новомишті комен чорні та тачіс олиш ясмоз. А секі нілями на двоє се оки ще кидвили. Перший зов ще кидвили, тому що абсолютно ні не мав гагаровували. От ми коя троєм коїм локти, ми коїм на не двили. Комі на довго кужа чорнітне з хозяйкою. Сперва у нас орендован дом в частном домі, общались так да так, махали от то да то надо. Ну, постепенно, от, как-то само собой прибивалось, потому что здесь, когда я приехала, Богородский, единственный русский человек, была врач Зайцева, Валентина Константиновна, а потом никого не было. Секи Антонина Микушева чайтес, уджали штапені каменво і бир гортлань муна. Но есте сиджило. Що дверширево шамщик тиш аджіс аслес вересес. Утлан віличіс не водже. Тане щужебен чилять чужесне. Кичі комунам їлиш мікушев я сеща нікорні не скачтивне. Медора стави збура относить чесний лок, там ще ні є не ять поки. Даже ми нікушем, нікод було забіжать, чи нікор. Даже ми інка обратіченка всегда поддерживайте. Існе том ще ні пересіджені, вообще. Я не вже пішу на смертні. Відденика, наверное. Первая сянь меном та уже кажет чис. И думает, что тайсбур уже дябу. Челядит, после челядит миля да галя на отделе сянь станция ветлесны и лово на ветлену чош. Садик и дезвы, как я все видю, сид. Эжик вес еще чош лово волыны. Меду джиднулись и милетина виледыш. Метеорологам поменем из мой вилоны, ним ялаань. А сущин ватак челядь кадилыш, качтыны щекыд. Муис, небжедеме, сечи кермометри, аз пуктелемеш. Кучем каслес помес кайне, сотку жес, мике будка жес, сени, кучем ке менем се интересне вели пуктелемеш кермометри, аз се. Сечай, часто вели мама кед ветле, чуш ежуритне, мукадури се и война, сече кольчилле. Зев осторожне, зев се чем трепетне, я вели площадка вилез. Некор нинам ен нинам вред, нинам госпож, шин над виджетки над ен вред. Помните телефонис, чит крутитен, мудиш крутитен, кой мудиш крутитен. А се ша гет, мит ша вели, мой кейс, кажет че, мича лун, мама бурша котерте. Зев любить чавели, а кучки та й си джертмис. Мікірологом не взяли. Ти ж качне потасне, наверное. Та я позже. Та позже. Можна. Ща мийки, мій Антон вели. Є я німа давели, чувствуйте кор. Мийки, гимали ми локти, гимися, вочнен заводіти, асувачані мийки керни,
почислила кайне сидін чечавнику та сльоки шмийке керекор, це ще мечеткими час уже, обед дирісе ще уже дісятільне локте гум, от чувствуйте. Ми ну, вот, часто пошаємо. Ми вже тут вже. І вот. Ну, раз є я мийке, лякаєшся, видите, чи мийке кере, нервничайте, значить, у вас вот, мийке. Єдинственна, то дійсно собака причувствувала грозу. Безоблачне небо, нічого не видно. И начнет так волноваться, и лаять, и все. И посмотришь, наблюдаете на вот эти. На лезет, и как бы прямо нервничает. Я даже, наверное, целые сутки чувствую тебя почти. Причувствовала она. Гурцапим из яс поводья вещам язычно буракылыны. Канья заполняя ставящим ян век олысны. Мьян может по метеорологии сануджалыны. Шмонитаны Микушев яс. Микушев яслен имеш и аслан из примета яс, на отсаган по некорной акторкщилой поводья тодмалыган. Горд шондыка пукща, аски тыла поводья лоа. Шондыга горка пемет кыч, и увла азбук уж час. Примета ведь она кор артмы, кор острые, уна одмейка. Та вот и вот шуваны были зимо, да вообще ничего не сошлось. Погода и вещи, и природа вещи, и все, и стався вещи. Вот паукаем, например, кормича погода дырьи, корсия амень бура летче, всякие до обязательно бур погода лова. Корс дыля кута с пушьины, все сейчас значит мы козыроди, все я думаю приметиты. Микушев яслен шимьян повод дяс век бур. Бать мамлен и влабырща виджедны радитем, вуджа мачилядле. Но меча любы Антонина Дмитриевна ли, да Николай Васильевич Лысыич, мыечет внучка с Женя, чет же уджалы таны. Заочно величе Санкт-Петербургской гидрометеорологической институты. Сбыльмы с бабы сленко съемыс. Коймыт колена анкарема слануя дыщас эмэш. Гашка и эз вещера корка бурьены тачам аслы спылыс удж даулам.